Рятувальники завершили операцію із розбору завалів школи у Румнах на Сумщині, куди зранку влучив ворожий шахет. Кількість жертв зросла до 4, повідомляє Міністерство внутрішніх справ України. Загиблі директор, заступник, секретар і бібліотекар школи. На момент удару вони перебували в закладі. Також поранено 4 людей, які у цей час проходили повз. Нагадаю, російські терористи свідомо та цинічно влучили у школу, порушуючи усі правила ведення війни. Будівля знищена повністю. Надзвичайники та військові настійливо просять у разі повітряної тривоги «шукайте укриття».